Доброго ранку, Чернігівщина. Дякую за нього Богу та Збройним силам України. Ніч минула відносно спокійно. Протягом минулої доби ворог здійснював обстріли прикордонних районів Чернігівщини. Слава Богу, без жертв, без поранених. Ми маємо бути насторожі постійно, адже ворог в будь-яку мить може здійснити провокації. Збільшується тривалість світлової доби, а відповідно сьогодні ми приймемо рішення і зменшимо тривалість комендантської години. Комендантська година триватиме з 23 вечора до 4 ранку. Це трошки дозволить спростити переміщення в місті. І відповідно мешканці можуть більше знаходитись на вулицях і вирішувати більше справ. В новий день з новими силами, з холодною головою і з вірою в Бога і в Збройні Сили України. До роботи!